інакше тебе зловлять. Ну. Панно, стійте! Стій! Ви злякались? Я не дуже, але його ви налякали аж до смерті. Кого? Оленя. Це полювання так заведено? Невже треба кривдити когось лише тому, що так заведено? Я згоден. Ми ще зустрінемось, я сподіваюся. Ти брудна, обірвана служниця. І завжди нею будеш. Прокиньтесь, ваше високосте, ви спите. Це все та чудова дівчина. Я весь час про неї думаю. Ти скоро будеш королем. Принц не може слухатися серця. Він мусить одружитися для добра держави. І що ж ти цікаво тут робиш? Просто мрію і все. Ну то отямся! Ніхто в королівстві не затьмарить моїх дочок. Від Дісней. Це ви чи ні? Це я. Пам'ятай, з останнім дзвоном півночі дія чарів припиниться. І все стане таким, як було. Ти оце шукаєш? За цим, мабуть, ціла історія. Цієї весни. Сховайте дівчину і одержите все, що забажаєте. Такі, як вона, не зникають. Я маю її знайти. У легенді є більше, ніж ви собі уявляли. Я захищу принца від вас. Хай що мені за це буде. «Попелюшка» з 12 березня у кіно.